Дай відповідь на запитання. Яке місто є столицею нашої держави? Місто Київ. Яка мова в Україні є державною? Українська. Назвіть державні символи України. Герб, прапор, гімн. Яка найбільша річка України? Річка Дніпро. Дерево, яке оспівано у народних піснях, у віршах. Воно освячується в церкві перед Пасхою, як засіб від злих сил. Верба. Що матері дарують своїм дітям на щастя, на долю, виряджаючи в дорогу? Вишитий рушник. Як називають лелеку в різних регіонах України? Журавель, веселик, бусол, чорногуз. Кого в родині називають берегинею? Матусю. Найвищі гори в Україні – це… Гори Карпати. Як називають розмальоване символічними знаками яйце? Писанка. Яке народне свято відзначають українці взимку? 7 січня. Різдво Христове. Як називається символ, який українки одягають на голову? Вінок. Які страви української кухні ви знаєте? Борщ. Куліш. Вареники, галушки, голубці, бринза. З чим українці зустрічають гостей?
з хлібом сіллю. Які дерева та рослини різних регіонів України оспівані народною творчістю? Калина, верба, дуб, вишня, смерека, барвінок, чорнобривці. Яка їжа є головною на святий вечір? Куття. Як називають пісні, які раніше і зараз співають діти перед Різдвом, ходячи попід хатами і віншуючи всім добра, достатку, здоров'я? Колядки.